За матеріалами СБУ, засуджено ще 6 полонених російських окупантів. Служба безпеки продовжує системну роботу із притягнення до відповідальності військовослужбовців РФ, які воюють в Україні і порушують закони та звичаї війни. На Київщині слідчі спецслужби у співпраці з Офісом Генпрокурора ідентифікували ще 3 військових Збройних сил РФ, причетних до звірств на території Бучанського району. Встановлено, що ці особи вбивали і катували місцевих мешканців, проводили допити, незаконно захоплювали приватні помешкання та мародерили. Наразі вирішується питання про оголошення їх у міжнародний розшук. На Луганщині та Вінниччині за матеріалами СБУ засуджено 6 бойовиків незаконних збройних формувань російських окупаційних військ. Їх взяли у полон українські захисники під час боїв у лютому-березні. Зокрема, 2 мешканців тимчасово окупованого Довжанська пішли на службу до так званої народної міліції ЛНР. Воювали проти України у якості оператора-навідника та механіка-водія. У полон потрапили поблизу Щастя та Кремінної. Інший бойовик з 2015 року воював у розвідувальному підрозділі та групі безпілотного літального апарату. Його взяли у полон під час бою на Кремінському напрямку. Ще 3 учасників армії ЛНР-ДНР намагалися прорвати оборону на Миколаївському напрямку. Їх визнано винними у державній зраді. 3 бойовиків засуджено до 15 років тюрми, 2 – до 10, а ще 1 – до 8 років ув'язнення. На Чернігівщині та Київщині СБУ виявила 2 схорони, в яких зберігали велику кількість набоїв і боєприпасів. На території 1 з населених пунктів Чернігівського району знайдено понад 500 снарядів калібру 30 мм для автоматичної гармати БМП-2. Боєприпаси були ретельно приховані російськими окупаційними військами. Їх планували використати у разі повторного вторгнення. Інший схрон виявлено у квартирі мешканця Київської області. Правоохоронці вилучили ручні протитанкові гранатомети з пострілами, автомати АК-47, пускові механізми до РПГ-7, майже 30 тисяч набоїв різного калібру. Наразі з чоловіком працюють слідчі і встановлюють усі обставини протиправної діяльності. СБУ працює, аби встановити та покарати кожного окупанта.